Добрий день. Це відео я записую сьогодні на тему податків. Я знаю, чому у нас в країні, скажімо так, мало ще підприємців. Ну, вони є, але могло б бути в рази більше. І такі маленькі надходження в бюджет. Тому що в нас дуже складна оця податкова система і оце все оподаткування. Якби воно було на автоматі, от як, наприклад, людині переводить гроші з картки на картку. Ну, як монобанку, наприклад, там потрусив телефоном, якщо у мене і у нього монобанк, ви там об'єдналися контактами і перевели там необхідну суму. Навіть не треба номер картки вводити. І з цієї суми, наприклад, списується якийсь розмір податку. Тоді б завтра ж вже половина країни, якщо не вся, стала підприємцями, почали щось одне одному продавати, і за рахунок цього обороту держава б отримала набагато більше грошей. Ну і плюс, скільки ж іностранців ще сюди поперло, тому що тут так легко це все бізнес вести. Ну це ще не все я розказав, це ще тільки частина. Тобто вести якийсь фіксований податок або якусь шкалу, або, знаєте, якби, ну і карточка, наприклад, там, от є звична карточка, то заводиш карточку якогось підприємця. Якщо, наприклад, там, ну, це буде не фіксований податок, а в залежності від суми, як від обороту, там, може він буде там змінюватись, наприклад, якщо там тебе оборот такий, то такий відсоток, якщо більше, більше. Можна встановити, наприклад, щоб було зняття або раз в день, або з кожної транзакції, або раз в місяць, чи раз в квартал. Ну, якось це вже врегулювати. І в залежності від суми списувати цей податок. Або зробити, як Геннадій Вікторович каже, 5-10, або якщо вам 5 число не подобається, зробіть 6 чи 4. Чи, я не знаю, 7 там, кому що нравиться, як то кажуть. Але щоб це була якась цифра така проста, щоб це все було автоматично, без участі підприємця, щоб підприємці займалися бізнесом, а не думали, як це все порахувати, як здати ці всі зетачоти, як потім уникнути цих перевірок, як потім хабарі платити цим, хто перевіряє, щоб не було ніяких проблем. Тому що часто ФОП там відкрити легко у нас в дії можна за одну секунду. А потім, коли закриваєш, починають оці всякі бумажки там вимагати. Покажи там якусь там оцю пісюльку, що ти там 3 роки назад дещо там кому продав. І за якоїсь оцеї одної бумажки потім починають тобі мозги виносити. Так от, щоб цього не було, це все має бути автоматизовано в онлайні, в банку, щоб, як то кажуть, держава чи хто там могла в будь-який момент відкрити цю історію транзакцій, все подивитися, і не треба возитися з цим папером, це збереження природи, і дуже багато зекономимо на податківцях, тому що це гроші з нашого бюджету йдуть. І плюс це значно, це призведе до великого буму серед підприємців. Тому що, ну, з мого досвіду, я і по собі знаю, і по всіх моїх знайомих, які займаються бізнесом, як правило, ті, хто займається бізнесом, ну, таким невеликим, а от маленьким, середнім, то їм дуже важко у цій бухгалтерії розбиратися. І це є один чи не з ключових моментів, що їх зупиняє перед початком своєї справи. Тобто страх, що щось неправильно зроблять, потім їх будуть штрафувати, і за страху цих штрафів, що це, як то кажеш, шкурка виділки не стоїть, що потім вони на цих штрафах більше тратять, ніж зароблять, вони бояться навіть починати щось робити. Так, це перша частина доповіді, скажімо так. Чи як це? Моїх ідей, пропозицій. До речі, як майбутнього президента, точніше кандидата в президента України, Подкамінний Артур Сергійович, мене звати. Я, якщо мене народ підтримує, з радістю піду і буду служити на благо Україні, боротися з корупцією, спрощувати всі ці системи, судову реформу робити, податкову, військову. Коротше, буду по повній програмі реформовувати цю країну.
тому що я бачу, що всі ці корупціонери, від їх це не дождешся. Вони там всі зговорі, я, скажімо так, ні з ким не зв'язаний. Незалежний чоловік, я наберу свою команду і буду всіх ставити на місце. Так, далі йдемо. Далі йдемо, що я хотів сказати. А, таможня. Ну, ви ж бачите, скільки зараз везуть з-за кордону сюди товарів. Тобто, з Китаю, наприклад, того ж. Якщо спростити оцю можливість завезення товару, теж поставити на автомат, і щоб автоматично це йшло оподаткування, тобто ти там завіз, наприклад, там 100 тисяч там чогось, якихось телефонів, чи гаджетів, чи ще чогось там, вказав, от, я їх купив там за стільки-то, там знявся якийсь там відсоток з тих телефонів, або навіть, знаєте що, я б запропонував, щоб цей відсоток знімався вже коли цей телефон продасться. Тобто, наприклад, я своєму кінцевому клієнту продаю телефон, і тоді вже після цієї транзакції з цього телефона там знімається податок. Ну, цей таможений, типу. Або я не знаю, якось, в общем, там треба це ще буде обсудити і вирахувати, як краще зробити. Так. Ну, це, коротше, така сьогодні у мене була презентація автоматичної, скажімо так, автоматичного налогового оподаткування в нашій державі. Коли це буде, то нас ми стартанемо ще краще, ніж Сінгапур і Ірландія. Всі штаб-квартири приїдуть до нас, тут почне економічний бум, фабрики будуть будувати, нас максимально захистять в плані цієї збройної агресії і всього, тому що всім буде вигідно тут вести бізнес і всі будуть лобіювати захист цієї країни. Все, коротше, підписуйтесь і до нових зустрічей.